А когда будет наступно підвищення тарифов на электроэнергию? Желательно бы знать нам, потому что мы бы уже планировали, как нам тратить свои гроши. Ми є ліцензіатом з регульованим тарифом. Регульований тариф означає те, що він встановлюється для всієї України один. Що стосується населення, ну, ми так само володіємо інформацією. Вірніше, слухали доповідь прем'єр-міністра України, який якби декларував, що цього року підвищень не очікується. Поясніть, будь ласка, як можна встановити, за які, скільки коштів треба заплатити, щоб встановити трьохтарифний лічильник і зробити електроопалення? Є можливість встановити тарифний лічильник, і двозонний тариф буде в нічний період часу обліковувати з 50% знижкою. Якщо у наших сусідів найближчих це там декілька центів різниця, то у нас 50%. Ціна питання. Тарифний лічильник оплачує споживач. Якщо це однофазний лічильник, це приблизно 1440 гривень. Якщо трьохфазний лічильник, це 3510 гривень. З послуги з установки 225 гривень однофазний і 355 гривень трьохфазний. Будь ласка, ви можете зайти на наш сайт і замовити прямо на сайті лічильник, відправити в електронну форму після сплати. Вам коштів, ви протягом 10 днів ми робимо цю послугу, надаємо під ключ. Скажіть, будь ласка, хто несе відповідальність за те, якщо через стрибки напруги у мережі у мене зіпсувалась техніка? І чи були випадки, коли ви відшкодовували? Дякую. Так, такі випадки бувають. Якщо це наша вина, ми відшкодовуємо витрати з ремонту техніки, яка постраждала. Здається, цього року це був Перечинський район після буревії. Ми відновили техніку там в одному населеному пункті, декілька домогосподарств постраждало. Ця процедура врегламентована правилами користування для населення. Там складається типовий акт претензія. Ну, запрошується спочатку наш представник і разом складається акт претензії. Якщо представник протягом 3 днів наш не прийшов після запрошення, акт претензію мешканці можуть скласти і без нашої присутності. Чи передбачено строки відновлення електропостачання, якщо не йдеться про стихійне лихо? Державними будівельними нормами передбачено, що населення, ми є третьою категорією. Терміни відновлення, вірніше, перерва в електропостачанні. Мережі проєктуються таким чином, щоб перерва в електропостачанні не перевищила однієї доби, відповідно до державних будівельних норм. Більше доби не було. Не було випадків, відверто. Ну, скажіть, будь ласка, скільки коштують ті умови на приватний будинок і скільки часу то робиться? І ми вже відійшли від такого поняття, як технічні умови. Є запроваджена загально прийнята європейська практика, коли споживач сплачує за кіловат встановленої потужності. Кіловат встановленої потужності на сьогоднішній день коштує 1512 гривень для міста за 1 кіловат і 1680 гривень для села за 1 кіловат. Але якщо ви берете більше 16 кіловат, замовляєте, то тоді вартість для вас буде за кіловат 888 гривень для міста і 912 гривень для села відповідно. Термін виконання робіт, ми роботи виконуємо під ключ, встановленням лічильником і подача напруги, до 30 днів. Межа експлуатаційної і балансової належності у нас встановлюється на клемах лічильника. Внутрішня електропроводка, ви робите її відповідно до своїх побажань. Якщо я підозрюю, що у мене крадуть світло, чи можу я звернутися в Закарпаття Обленерго, щоб вони прийшли і перевірили цю ситуацію, і скільки це коштує? Це досить часто. Часто таке буває. В даному випадку це безкоштовно і не складно. Я раджу дзвонити на телефон кол-центру нашого 0800 50 16 20, пояснити проблему, вказати адресу і залишити свій контактний телефон. Ми в зручний для споживача час прийдемо і це перевіримо. Це послуга безкоштовна.
Скажіть, будь ласка, яка процедура відключення боржника від світла, якщо немає можливості з ним зв'язатися? І друге, скільки людина має не заплатити місяців за світло, щоб ви прийшли і вимкнули електроенергію? Після отримання рахунку за електроенергію споживач має сплатити його до 20-го числа. Якщо на 30-й день гроші не надійшли, ми маємо право надіслати попередження про відключення поштою або нарочно. Після неоплати протягом 30 днів після отримання попередження енергопостачальник має право відключити споживача. Ми цю процедуру перекладаємо на пошту. Вона займається і шукає споживача. Вручення з підписом. Так. У випадку, якщо пошта не змогла під підпис вручити повідомлення? Він не відключається. Ви місяць споживали електричну енергію, отримали рахунок, місяць ви вже споживали. В рахунку вказано термін оплати 20 днів. На 30-й день ви можете дати попередження тільки. Другий місяць, два місяці пройшло від того, як ви почали споживати. Ви його знову не оплатили. На третій місяць ми даємо вам попередження. Уже три місяці з того моменту, як ви не споживали, ви отримаєте, після того, як пройде три місяці, ми маємо право вас відключити. І в тому випадку, якщо ви отримали попередження. Відключається після отримання попередження. І ця процедура, навіть якщо вона витримана, то може пройти з дати неоплати аж цілих три місяці. І то в ідеальних умовах. А зазвичай ця процедура і на півроку затягується. У мене не було таких випадків, я не пам'ятаю, що було без попередження відключений споживач. Якщо ви не маєте можливість, ви не знаходитесь зараз на місці, але електроенергія споживається, є така можливість зараз з будь-якого куточку світу сплатити за свої рахунки. Ви можете скористатися інтернетом через сайт «Закарпаттяобленерго» або «Мегабілінг» і сплатити свої рахунки. Наш принцип, по якому ми працюємо, ми ставимо фільтр і від 100 гривень цю заборгованість не рахуємо, ми не звертаємо на неї увагу. Якраз ми працюємо від найбільшої заборгованості. Правилами передбачено, що він може прийти і оформити графік реструктуризації. Правила ці захищає споживача, але в даному випадку він має сам проявити ініціативу. Просто принести довідку, що він не платіжоспроможний, ну якісь документи, там хвороба, ну будь-що, які підтверджують проблеми. Там проблеми в сім'ї, ну будь-що, з ЖЕКу, з міської ради, з лікарні. Ну я не буду перераховувати, які випадки були. Ну там і хата горіла, ну, пояснення, і корова народжувала. Ну, варіанти пояснення бувають багато. До кожного випадку підходимо індивідуально. Як ви виявляєте крадіїв електроенергії і яка відповідальність їх перед законом? І скільки часу має пройти, щоб ви знову прийшли і перевірили, чи людина знову не краде електроенергію? Методів дуже багато, від аналітичних до з використанням спеціальних засобів. Аналітичний – це коли дані технічних обліків не збігаються з розрахунковими, які стоять споживачу. У споживача тоді виникає підозра і проводиться перевірка. Технічні засоби – це використання спеціальних пломб магнітних, антимагнітних, які реагують на використання магнітів. Також можуть бути використані спеціальні лічильники, в яких вже монтовані датчики, які реагують на магнітне поле, які реагують на радіохвилі, в'їхавши населений пункт, проаналізувати спектр і виявити джерела радіочастотного випромінювання. Також у нас ці об'єкти викликають підозру, зазвичай це один із видів крадіжок на сьогоднішній день. Ну і останній, банальний, досить поширений на Закарпатті, це коли сусід здає сусіда, по телефону кол-центру дзвонить і каже, що в мене сусід там краде електро. Варіантів дуже багато. Суми, ну, в побуті там порядка 50 тисяч, і то більше, і навіть більше суми бувають, якщо досить таке, ну, серйозне порушення, це приховано від пайка, так званий лівий ввод, коли опалюється весь будинок. Такі суми були в побуті і сплачуються. Для юридичних споживачів зараз справа в суді знаходиться 700 тисяч. На такі споживачі у нас попадають в зону ризику, і ми їх регулярно, раз на півроку, десь в середньому моніторимо. Чи вигідно встановлювати сонячні батареї? Як то зробити і куди потрібно звертатися?
На сьогоднішній день ми маємо право, кожне приватне домогосподарство, встановити сонячні панелі потужністю до 30 кВт. Тариф на сьогоднішній день десь 5 гривень за 1 кВт виробленої електричної енергії, але одна умова – за різницею між спожитою. Ми виплачуємо тільки різницю між виробленою і спожитою електричною енергією. Ви виробили 1000 кВт, спожили 100 кВт, ми за 900 кВт вам сплачуємо по ціні 5 гривень. Процедури, умов немає абсолютно ніяких. Ви звертаєтесь до будь-якої ліцензованої фірми, хто займається цими послугами. Зразу кажу, це не Закарпаття Обленерго, будь-хто. В інтернеті їх дуже багато. Встановлюєте, вони вам дають готовий пакет документів на обладнання, ви приносите і заяву стандартного зразку. Я такий-то, такий-то, номер картки, паспортні дані, ідентифікаційний код, надаєте нам все. Ми вам даємо договір і будемо на ваш рахунок сплачувати кошти відповідно до виробленої вами відпущеної в мережі електричної енергії. Будь-кому, будь-якому приватному домогосподарству, яке введене в експлуатацію, будь-кому. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день ціна сонячної електростанції потужністю 10 кВт порядка 11 тисяч доларів, умовних одиниць. Суму в літній період, яку можна отримати з 10 кВт, десь там від 5 до 10 тисяч гривень. Економія враховуйте самі. Як перевести квартиру на електроопалення і збільшити ліміт споживання електроенергії за тарифом першого блоку? Для квартири без варіантів. Якщо ви хочете встановити в окремо взятому будинку, в окремо взятій квартирі електроопалення, вам потрібно переробити проєкт під весь будинок. Це державні будівельні норми, це питання не до нас. Простіше говорити про електроопалення для простого будинку, приватного будинку. Там з цим немає ніяких проблем. Тариф встановлюється відповідно до проєктних рішень. Там ви самі собі власник, ви розрахували потужність будинку, яка необхідна, дозволену потужність для вашого електрокотла відповідно до площі будинку. От, ви її збільшили по стандартному приєднанню. Все, надали нам проєкт і маєте тариф. На сьогоднішній день це 90 копійок за 3000 кВт-годин в опалювальний період. Опалювальний період з 1 жовтня по 31 квітня.